принципе, все непередбачуваний тур у Вищій Лізі чемпіонату області. Чим це можна сьогодні пояснити, як ви вважаєте? Ну і ваш коментар по сьогоднішньому грі, що визначило його підсумок? Ну, 2-1 ми програли. Зафіксував фінальний свисток судді такий результат. Він залишається, він вже залишиться вже незмінним, ми програли. Чи заслуговували ми на поразку? Ну, вважаю, що ні. Але, бачите, почали всі лідери, всі втратили очки. Хтось зіграв нічу, ми сьогодні програли. У нас були шанси і нічу зіграти, і вирвати перемогу. Проте результат було 2-1. В принципі, чи є якісь, можливо, побажання на рахунок арбітражу сьогоднішньої зустрічі? Знаєте, у мене правило і принцип про суддів не говорити. Я кожний глядач хай подивиться відеозвіт і прийме своє рішення. Сам особисто для себе. Я вважаю, що суддя, ну, принаймні, якби я був інспектором, поставив йому двійку сьогодні, відсторонив, ну, мінімум на півроку від суддівства. Сьогодні дещо не все йшло у Патріотів атаці, чи є проблеми з напрацюванням, ну, атакуючого компоненту? Ну, ви бачили, там по моментам буде видно, що і Пивовар мав забувати, і Драган, і Руди мали забувати, проте не забили. Десь зіграв Вова Хармічук, воротар 15-ї громади, вдало. Він взагалі якось проти нас вдало грає після того, як пішов з Патріота. Ну, я не знаю, будемо працювати. У нас в подальшому ще багато ігор і два тура зараз з Вінницею і з Погребищем Шляховиком. Тому будемо вже налаштовуватись на ці ігри, а по цьому зробимо висновки. Дякую.